повітряна тривога через масований ракетний обстріл. Зупинка руху електротранспорту і метро. Так, сьогодні почався ранок у столиці. Містяни разом із дітьми та домашніми тваринами почали збиратися в підземці, яка традиційно у таких випадках слугує укриттям. Це у нас було і світло, і вода, і газ, все. А потім 8 часов. Сидимо тут вже більше 3 годин, мабуть. Діти бігали, стрибали, але тепер втомилися. Зараз один дивиться мультики, інший розбирає поліцейську машинку. У нас там є водичка, сік, печиво, що могли все з собою взяти. Сидимо вже 4 години, граємо в слова. І у мене закінчуються слова на букву «І». Ми граємо в англійські слова. Із 76 ракет, які Росія випустила по території України сьогодні, над Києвом було зафіксовано 40 ракет. 37 із них збили наші сили ППО. Одну крилату ракету, яка летіла у бік столиці, збив боєць територіальної оборони із кулемета. Швидко зреагував. Молодець, парнішка молодий, різвий, реакція мгновенна. Летіли від нього зелені іскри, коли він стріляв. Майже неможливо. Але це було зроблено. Деякі ворожі снаряди усе ж долетіли і пошкодили об'єкт критичної інфраструктури та 9 приватних будинків у різних районах Київської області. За даними очільника ОВА Олексія Кулеби, є 3 постраждалих, 1 людина у важкому стані. На місцях працюють рятувальники та представники органів місцевої влади, щоб оцінити руйнування. Зараз у регіоні діють екстрені вимкнення електрики. Лікарні та критична інфраструктура працює на генераторах. У деяких районах столиці та області є перебої зі зв'язком, водо- та теплопостачанням. Комунальні служби та енергетики працюють у посиленому режимі. Пріоритет – відновлення води та тепла. У зв'язку із пошкодженням енергетичної системи поїзди метрополітену сьогодні до кінця дня не курсують. Схеми маршрутів метро частково дублюють автобуси. На рейси трамваїв та тролейбусів також вивели автобуси. На Київщині цілодобово функціонують більше 400 пунктів незламності, де можна зігрітися, зарядити гаджети, підключитися до інтернету та отримати медичну допомогу. Їх локації можна знайти на інтерактивній онлайн-мапі за адресою незламність.gov.ua. Лілія Налягака, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».